Всім пі, з вами Double Bees і Алекс Кош, Супермортис. Так, ми сьогодні зробили колаборацію і вчора в містера Джокера. Коротше, в Алекс Коша було вчора день народження, я вчора не зробив цей акаунт, але все одно. Сьогодні будемо відкривати ось стільки. У мене скоро буде відео про біа 25. Так, дивіться, чому мене так довго не було на ютубі, поки що розказувати не буду, бо то, що поки що таємниця. По-перше, таємниця. Потім вже може десь так довго, може, як коли я маму позвала, тоді розкажу. Але навіть розказувати не буду. Так, зараз заходимо сюди. Давайте зараз пану звук саме перший виключимо. Які шанси? Зараз. А чекай, зараз покажу. Бо Лего спокійно може. Якби Лего, то має бути все чітко. Що? Давайте саме перше позабираємо гени. Поставте лайк, наперед поставте обов'язково. Щоб Лего випало, інакше все. Так, монети забираємо, геми. Очки сили не чіпали. Так, на нових браузерів. Так, давайте маленькі ящики, потім. Я тут зразу відкриваю, я не знаю, я чомусь подумав. Давай, відкривайте. О, перший. Перший маленький ящики відкриваємо. Ну, звісно, воно буде. Трохи зараз погружені. Зараз давайте я блютуз виключу, так. У мене включений. Так, нічого. Треба насолоджуватися, я так помню. Я так все скоро відкриваю. Давайте всі. Хопа. Ні, нічого немає. Тут треба бум так мега ящики відкривати. Ні, це погана ідея. Така погана. Давайте. У мене ще на AlexKosh є мега ящик. Можна телевізор я підключу і відкриє. І великий ящик на основному аккаунті. Прикольно, що відкрив. Зараз заходимо спершу. Бігбокси. Саме ліпше. Сорочі нібито нічого. Нічого немає. Давайте, ставте лайки, підписуйтесь, зараз буде. Ні. Певно, ніхто не підписався і не поставив лайк. Давайте, хопа. 42. Світиться. Значить, поставили. Давайте. Давайте. Ну, вже добре. Вже середки. Фух. Вже краще. Далі. Давайте. 118. Один предмет. 58. О, до речі, один предмет. 86, нічого. Це за. Я коли... 33! Має бути. Давайте. Ельбрімо. Я не натисну, я так. Не встигаю. Це ж за один предмет з бікбоксу, коли хочеш персонажа. Немає нічого. Ми на основі, коли вийшов новий нічого. Сезон, тоді був третій. О, 33! Давайте. Там вже нема рідких. Що? Що? Ви що довбануті? Я казав, я знаю. Що? Ви що, довбануті, чи що? Я знав, я щось... Що? А то ж навіть той, ми ж навіть не відкрили мега-ящики. Там, тільки великі ящики. Думаю, я ж офігію. Тільки, ну, один шухарський. О, бо те ж ми мені ворона вибило в школі. 78. Ну, то вже далі. Але все одно, хоча в тебе є ворона, але то все одно... Очки сили. А я казав, да, значить, хтось поставив багато лайків. 47. Ні, 47. Нічого немає. Нічого, два предмети, то логічно, якби було хоча б 88. Ну, то ж немає нічого. Все, тільки мега ящики. Але все, вже відкриття вдалося. Давайте, 6 предметів! Опа! 5. Ні, тут треба одному відкривати. О, 29 предметів. Давайте я буду сам відкривати. 5. Ну, то вже нічого не випаде, то вже ворон випав. Давайте. Ставте лайк, підписуйтесь! Опа! 5. Блин. Ні, ще 2. Раз і 2. Давайте, шіпінь. Та я останню. Давай. Дай мені також. Давайте. Амбер недавно випала. Давайте, і ворон ще випав. 6? Ні, 5. Але все одно воробей. Зараз всі. Тільки пей. Дай очки сіли. Очки сіли. Сіли на ворона. Воробей. Як? Оце відкриття. Оце, не, ну, коли мені наклеїли на стопер, Леон випав. Взагалі чітко. Так, але жалко, що не якась інакова. Ти кричав, що тобі погано. Блін. Ну що, давай. 700 кубків. 700 кубків, ви що довбануті? Я чувствую, я так і знав. Давайте йдемо, ну як вже гріх не зіграти. Але блін, це капець. Арсен, ти правду казав, Артем. Ти правду казав. Блін. Я казав, я пам'ятаю, ми ще йшли до Алекс Коша, я щось чувствую. Думаю, скоріше всього якась Лего. От думаю і знаю. Я ще йому вдома був казав, що Лего.
Я казав, ні, ні, не буде ніякої леги, ти знаєш мою везучість. Ну ми могли... О, везучість моя! Ми могли підключити на великому телевізорі відкривати. Але тобі було прикольно, так. На великому воробейшому. Можемо включити на телевізорі це відео, коли я випущу. Але це мені, кстати, прикольно. Недавно Андрій, у мене всі лендарки. Я, кстати, йду Мортіса апнути. Він зараз, до речі, Мортіса буде апнути на 25-й раз. У мене поки що на 23-й, а бігає я вже апнув, тому зразу спойлер. Та, я, до речі, вже себе віду запишу, але вийде воно тільки зараз. Щось то... Ти все розказав, то не дуже спойлер. Ти вже все розказав, що буде в відео. Капе. Ти розумієш, ворон, блін, було файно, якщо б Амбер в'япала, правда? Але вже, добре. 700 кубків. Так. Все, я більше таких акаунтів буду робити. Бе, я ще зараз, я ще буду робити. Я теж зроблю. Я ліпше не буду, бо мені нема смісу, у мене всі леги. Але так, для відкриття я буду робити. А ще третій гемі є. О, то, тим більше. О, відкрій! Бігборд. Блін, я би може купив. Ні, бігборд. Я би не купив на цей скін. Ні, я би бігборд відкрив. Давайте. Стоп, а я там 46-та супейка яка? А. Ліпше вже тут поставити 30 гемів. Відкривай, бо я вже в Явкальці, я зараз проти пса попав. З 50 мінет нічого немає. О, 30 очків. На ворона. Це капець. О, мене не кресять. Що, ульту хочеш? Як так? На ульта. Ульта. Він хотів улітує, що він але це гарно. Ну тупо, знаєте, тако, прийшли, відкрили ворон, я ну, та-та-та. Але ще я... зашибісь. Я думав, що вже лега убити. Але треба більше акантів таких створити. Угу. Я ще нині зроблю один. Я зроблю нову пошту, підключу до Supercell ID. І завтра, завтра зроблю відео, але вже сам вдома. Путьмайнери, я ж тобі казав цей акаунт зробити. І правду казав. Може, я далі, я зроблю потім далі, я новий аккаунт зроблю, він буде називатися Пуньмайнера 2. Оце був прикол, якщо б я буде до Лего. Але знаєш, було файно, якщо б у мене були квести до 51-ї ступеньки. Господи, та що ви ходите за... Нари, дякую, Мортіс. Ні, все, маю... Я теж сьогодні зроблю аккаунт, назву його тупо Лего. Як, тупо Лего? Так, що я піде Лего. Я по-любому доказати тупо Лего. Блін, я такий радий. Я теж люблю, що не третє місце зайняв. Чітко. Мінус. Він буде всю капку бігати, він щось для них скільки. Певно, за мене більше бігати. Скільки? Вже 7 хвилин. Сію. Що ти? 1540. Я її навіть купляв. 1540, зашибісь. О, 800, нові режими. Два. Боже, мене щойно не закрісило. Ну, будь ласка, Пем. Давайте йдемо. О, за мною Пемка затімилась. Нарешті мені допомагає хоч хтось йде. Блін, це капець. Де поворон? Капець, за мною Пемка всі затімили. Так, дивіться, якщо хоч тако, хто на мене підписаний, хто хоче, хто має якийсь аккаунт відкривати, пишіть мені в коменти, ми якось з вами спишемось, і тоді мені пишете пошту, я заходжу і вам буду відкривати. Але аккаунт буду віддавати, я своїх підписчиків не продаю. Я поки що не офіційний ютубер по Brawl Stars, так що аккаунти можна брати підписчиків. Це капець.